Сьогодні дуже важко підбирати слова. Ми втратили нашого побратима Романа, позивний Херсон. Він пройшов через те, що ламає навіть найсильніших. Окупований Херсон, підвал ФСБ, яма, допити, невідомість. Але його не зламали. Він зміг вирватися, виїхати і замість того, щоб почати нове мирне життя, добровільно пішов до лав Збройних сил України. Сьогодні ми подивимося останні кадри, які знімав Роман на камеру, коли вони заходили та виходили з позиції по Олексієво-Дружковці. Розповім про магічний збіг обставин, а зараз трошки нагадаю вам Херсона, коли він давав інтерв'ю. Закинули, там у нас обезьянники є. У нас було 13 людей десь в камері. І там в тебе з другого дня починаються процедури. Вони тебе спочатку топлять 20 секунд, потім током б'ють. Топлять і отак на протязі доби вони тебе отак от мурижать. Питають, що де зброя, де контакти, з ким спілкуюся, де може бути зброя, де наші хлопці, які можуть працювати проти російської влади. Тобто така процедура у них була десь на протязі 12-14 днів, я толком не пам'ятаю. Але факт в тому, що коли вони мене затримали, важив 80 кг, вийшов я 58 оттуда. Наприкінці березня Херсон вийшов з позиції, ми з ним созвонились, і він сказав, що його відпустили на 3 дні додому на день народження сина. І що йому слідуючий раз виходити орієнтовно 7-8 квітня, а там як вийде. І ми домовилися, що попередньо зустрінемося з ним 6 квітня о 12 годині, щоб він розповів про ті відео, що назнімав, і зробити такий репортаж. І ось в понеділок, 6 квітня, зранку приходить визов до нашого медпункту на евакуацію пораненого. Машина виїхала, і ми залишились їх заміняти. Пізніше по рації сказали, що вже не 300, а 200, і погрозили його на НРК. Це наземний робот. 3 години НРК їхав до нашої ВАК-групи, забрали. Ми організували санітарний бус для доставки у морг і разом з ним зустрічаємо наш ВАК під мостом у Краміку. Відкриваються двері, перегружаємо. Спочатку я його не взнав, лице змінилось. А потім розумію, що це Херсон. Але ще є надія, що я помиляюсь, поки не приїхав його командир і підтвердив, що це Рома. На годиннику 11:00 ось і зустрілись, як і домовлялись. Але ось вам і магічний збіг обставин, щоб так зустрітись. ВАК не бійця нашого дивізіону, плюс щоб я там опинився, начебто щось вело. Світла пам'ять тобі, брате. Дякую тобі за все, що ти зробив. Ти назавжди в строю, а ми помстимося за тебе. Все же вот так вот бизнес у людей взял и накрылся. Потому что пидорасы пытаются освободить. Русские пидорасы. Газом, да, воняет? А, нет, со спалами. Или трупаком? Да. Трупаком воняет. О, блядь. Уно. А воняет сильно, блядь. Запах сильный. Ого, такой запах неприятный. Я не пойму до сих пор, что там, блядь, что там не До сих пор, Саш. Прям как крышу вылетела крыша вообще. Да, так попало нихуево. Александр, как вам прогулочка по Донбассу? Охуенно. Как вам 12 километров, короче, в такую погоду? Говорит, заебись, говорит, ему нравится. Вообще, говорит, приключения, блядь. А я говорю, свежий воздух, природа. Где бы ты еще так погулял? Она говорит, дома. Дома неинтересно. Алексеева Дружковка. Не, ну тут еще не сильно дома побиты. А вот там дальше пиздец. Так, ни одной хотелка нет. Не, ну это еще по-божески. Ну, машины сюда уже не ездят. Поэтому приходится ходить пешком.
Он тоже в капот влетела ей. Блядь. Вот так вот освобождают Алексеева душу. Зато велосипедисты ездят. Короче, Фурия. печально. Выход тяжелый. Погода не позволила нормально выскочить. Так, короче, чуть-чуть нас по дороге покошмарили. Пихагасы. Да, реально, здесь находится такие. Это самое интересное, проходить открытку. Очко сжимается, а мы пиздуем, блядь. Да нет, ребят, оно на нас идет. Да, блядь, А вот так криво падает. Его сбили, походу. Я не знаю, заглушили или вот эту. Красота. Может этот дрон. Хуйня. Фу, блядь. Така хуйня буває. Александр, как вам прогулка по Донбассу? Инженер Санчо. Фух, охуенно. Я люблю свою работу, я приду сюда в субботу. Что так ебать? Ага, смотри, как уебало, да? Нихуя себе. Арта стояла. А вот что бывает, когда прилетают кабы. Да нет, тут только. Столка? Да. Вот столочка отработала, блядь. И по улице нахуй нема. А тут когда-то жили люди. Эпоха, вам нравится ваша работа? Это лучшая работа. Лучшая работа в мире, говорит. Да. Говорит, работа в этим. Всегда мечтал в тюрьме ползать. Всегда, да, мечтали. На такой работой заниматься. Это такая школа была. Но была, увы. О, видишь, 11В. 11. Вот такая хуйня, короче, пидорасы разбили, блядь. Когда приходит Россия, там разруха, боль и печаль. Такие тут краевиды. Я плохо улыбнись, вас снимает скрытая камера. Эх. Здравствуй еще раз. Здорово! Здрасте. Еще раз. Дай праву. Заебись! Да.
коротше, вийшов. Хуїти. Пизда, коротше, тут. Як ти гадаєш, чи може твій такий важкий шлях бути мотивацією для молодого покоління, чи вони будуть боятися і навпаки не будуть? Ну, моя особиста думка, мотивація, ну, лично в мене мотивація помста. Ну, і вона мені дуже багато чого дає. Просто треба розуміти, якщо Донецька область скінчиться, наступні напрямки будуть важкішими. Гораздо важкішими, потім відбиті. Повірте, коли до вас додому приїжджають і свої правила диктують, то це гораздо гірше. Їм за те, що вони тебе вб'ють там, як цивільного, їм нічого не буде. Тобто це треба в першу чергу розуміти. Ми, як в Херсоні, з гвалтуванням було, всім було це, особисто я не бачив, але всі ж це розуміють прекрасно. Тобто вони правять беззаконня. Просто вони прийшли до тебе додому, забрали в тебе дом. Тобто, мені кажеться, це саме така мотивація, що це твій дім, і ти тут повинен жити. І я, наприклад, хочу, щоб мій син жив в Херсоні в своєму будинку, а не по сьомним квартирам. Це саме така мотивація, особисто в мене. А про що ти більше всього мрієш, коли війна закінчиться саме? Прогулятися по набережній в Херсоні.